Парк під високим замком. Зараз підемо по вулиці Смирякова. Парк високий замок. Жаль, тут табличку пошкодив. Така цікава віла. Дорога так собі. Люди відпочивають там. Асфальтована дорога була. Повітря дуже класно тут. Нічого собі. Не посунувало сидіти. Ну і тут починається радянська забудова. І відсутність дороги. Сходки на вулицю Хмельницького. Та бруківка. Ще тут важкувато. Виходимо на перший старий ринок. Вулиця Підгірна. Поворіч дуже коротенько. Це була вулиця Смирякова.